Білоруси зводять барикади. Біги, біги, мужик, біги! У сутичках уже загинув один мітингувальник. Ну, я хочу жити в свободній стороні. І що сталося із опоненткою Лукашенка Тихановською? Згоріла Тесла Андрія Богдана, невідомі спалили електрокар на паркінгу. Чи відомо, хто міг це чинити? Так реабілітували, що аж синці лишилися. Побачила на малому 17 синяків. Мама хлопчика із аутизмом підозрює педагога в знущаннях з дитини. Самосуд над шкуродерами. Невідомі підпалили будинок, де садисти мучили тварин. Кого підозрюють? Ви дивитеся «Вікна», я Ольга Кучер, вітаю вас. Світло-шумові гранати, стрілянина, сльозогінний газ і водомети. Ми починаємо із просто моторошних кадрів масового побиття людей в Білорусі. Там другий день точаться сутички через результати виборів президента. Вже, напевне, відомо про одного вбитого. Ще зо 200 дістало ушкодження. Білоруські медики шоковані, раніше не стикалися із вогнепальними пораненнями. Кілька підприємств оголосили страйк на підтримку протестів. А от лідерів опозиції немає. Світлана Тихановська покинула Білорусь. Як вона це пояснює? Дивіться далі. Я їм готов винести води. От, да, я хапанув здесь газу, да, я вискочив. Ну, я хочу жити в свободній стороні і в мирній. Що дужче тиснуть силовики, то рішучіше стають білоруси. Ось на цих кадрах видно, як омонівці намагаються вихопити з натовпу чоловіка. Проте люди захищають і відбивають протестувальника. Біги, біги, мужик, біги! Напередодні президент Олександр Лукашенко заявив, що протестувальниками керують із Заходу. Мовляв, координують з Чехії, Великої Британії та Польщі. І саме з-за кордону, за словами Лукашенка, блокують інтернет. Людей на мітингах назвав взагалі неадекватними. І пожалівся на них голові місії спостерігачів від СНД Сергію Лебедєву. Обкурений Сергій Миколаївич, п'яних, много, з наркотиками, ужас. Поэтому мы очень жестко реагируем, чтобы, не дай бог, не допустить этого пожара. Если этот пожар разожжем, его тушить будет очень сложно. Ці люди на кадрах мало нагадують неадекватних. Багато жінок, дехто вийшов з дітьми. А ця пані не стримує сліз від побаченого. До чого цих дітей вистачає? Автов'язниці забиті вщерть, куди везуть людей, що з ними потім зафільмували свідки. Люди зняли з вікна двір одного з райвідділків МВС Мінська. Октябрьської РВД, дуже багато людей лежать штабелями, їх б'ють і здіваються. Але білоруси не здаються, блокують дороги машинами, аби не пропускати спецтехніку. А ще зводять барикади. Тягнуть дерев'яні й металеві огорожі, ящики, мішки, зносять усе, що потрапляє під руку. Одну з барикад вночі зніс водомет. Проте люди кажуть, що не відступлять, допоки влада не оголосить нових президентських виборів і не звільнить усіх політв'язнів. Лідера у протестувальників немає. Люди самоорганізуються, щоправда, це вкрай складно без інтернет-зв'язку. Опозиційна кандидатка Світлана Тихановська напередодні заявила, що готова до тривалих протестів. Але по тому, як побувала в ЦВК, де подавала скаргу щодо результатів виборів, її ізолювали від адвоката і протримали кілька годин. Після чого Тихановська сказала, що не долучатиметься до протестувальників, а правоохоронні органи нібито попередили замах на неї. Сьогодні стало відомо, що Тихановська виїхала до Литви. Очільник МЗС Ліна Слінкявічус підтвердив це і запевнив, що Світлана в безпеці. Вона залишалася у ЦВК протягом 7 годин, а ми не знали, де вона і що робить. Потім мене повідомили, що з нею немає зв'язку і не можуть її знайти. Усю ніч була досить напружена ситуація, тож я розумів, що в цьому випадку нема іншої ради, як тільки виїхати з країни. Ми надали їй візу, це було її рішення виїхати до Литви. Рано вранці прибула до Литви, вона у безпеці. Вже з Литви Тихановська звернулася до народу. Менш ніж за годину вона записала 2 відео. В першому пояснила, що не мала іншого вибору. Многі мене поймуть, многі мене осудять, а многі її возненавидять. Ну, знаєте, не дай Бог оказатися перед таким вибором, перед яким оказалась я. Поэтому... Люди, берегите себя, пожалуйста. Ни одна жизнь не стоит того, что сейчас происходит.
У другому, вже читаючи з папірця, закликала білорусів не виходити на протести. Білоруси, я призиваю вас к благоразумию и уважению закона. Я не хочу крови и насилия. Я прошу вас не противостоять милиции, не выходить на площади, чтобы не подвергать своей жизни опасности. Берегите себя и своих близких. Європейські країни, зокрема Польща, Україна, Німеччина і Литва, звернулися до Мінська не застосовувати сили проти мітингувальників. З Брюсселя закликають до перерахунку голосів і звільнення політв'язнів. Німеччина і Литва закликають запровадити санкції проти Білорусі. Ганна Ільїних, програма «Вікна», СТБ. Масштабна аварія в Дніпрі. Одразу 8 людей зазнали травму. Автотрощі, що сталося близько 9 ранку. Неподалік автовокзалу вантажівка лобом у лоба протаранила міжміську маршрутку, що їхала з обласного центру до села Прядівка. В салоні було 1,5 десятка пасажирів. Після зіткнення людей заблокувало в автобусі. Вибратися їм допомагали рятувальники. З місця аварії швидка забрала 9 пасажирів та водія маршрутки. Він та ще один постраждалий у тяжкому стані. Мы провели компьютерную томографию, ушили эти рваные раны. В настоящее время двое молодых людей находятся в отделении нейрохирургии. У них сотрясение головного мозга и рваные раны головы. За попередню інформацію, водій ваговоза не впорався з кермуванням та виїхав на зустрічну смугу. Він був тверезий, тож тепер правоохоронці намагаються з'ясувати, чи ДТП сталося через несправність автівки, чи за участі третьої особи, що могла підрізати вантажівку. Невідомі спалили електромобіль Андрія Богдана. Машина марки «Теслека» належить колишньому голові Офісу президента. Підпалили близько 3 години ночі. Андрій Богдан оприлюднив відео з камер спостереження, на якому видно, як людина в темному одязі підходить до авто, вовтузиться кілька секунд біля нього і стрімголов відбігає геть. Електрокар зайнявся за лічені хвилини. «Тесла С» вартістю майже 700 тисяч гривень згоріла вщент. Вогонь пошкодив ще 2 припарковані поруч автівки. Наразі Андрій Богдан на дзвінки та повідомлення не відповідає. На своїй сторінці у Фейсбуці написав: «Розцінює підпал як погрозу від влади». Я розумію, що замовник цього злочину має певний кримінальний досвід, а його співучасники сидять у найвищих владних кабінетах. Проте, дорогенькі, кризові історії – моя робота. Перекладаю, це ви зараз бахнули керосінчику у кастрик. Поліція Києва розпочала кримінальне провадження за фактом умисного знищення або пошкодження майна шляхом підпалу. Слідчі роблять необхідні експертизи. Самосуд над шкуродерами. Цієї ночі під Запоріжжям невідомі у масках підпалили будинок, де трійця садистів знущалася з тварин. Минулого тижня вікна розповідали, як вони розміщували в соцмережі відеоролики. За доступ брали 50 євро. Їх затримали правоохоронці. На час слідства шкуродерів відпустили за підпискою про невиїзд. Та вночі невідомі влаштували їм свій суд. Андрій Пущів далі. Це згарище усе, що лишилося від підпільної катівні, де на камеру заради заробітку в інтернеті жорстоко вбивали тварин. Зайнялося цієї ночі. На двір застрибнули двоє в масках з кийками. Відгамселили чоловіка на ім'я Олександр, якого вважають організатором банди шкуродерів, та підпалили автівку, від якої зайнявся будинок. Вогонь зафільмували сусіди, які серед ночі викликали пожежників та поліцію. На відео потрапила й одна зі шкуродерок, яка ногами чавила тварин. Христина дає пояснення про те, що сталося. На них були маски і дубинки, мабуть, поліцейські. Один перепригнув, я говорю: «Саша, тікав, хотів забіжати, але не встигла». Вони почали вдвоєм його збивати. Без слова, без нічого. Без нічого. Я швидко закрила дому, мені, мабуть, подумали, що я звинувала. Вот. Потім швидко перепригнули, вони пригали, знаєте, як паркурщики. Вот. Потім подожгли напоследок машину. У них був этот бензин, по-моєму. Від ранку поліцейські опитують усіх мешканців дачного кооперативу, шукаючи свідків злочину. Люди відверто налякані. Услышала, як стріляють шофер. Ви прибіжали, хазяїва на місці були? Ні, було. Так не треба мене знімати. Натомість мешканці сусіднього села, що дізналися про підпал катівні з соцмереж, охоче діляться враженнями. Якісь люди просто, такі ж небайдужі, як ми, к этому всему преступлению, просто видно отреагировали так как-то,
кардинально, будемо говорити так. Христину та її поплічників зоозахисники відшукали через соцмережі минулого тижня. Допомогли небайдужі, які впізнали дівчину на світлині та зазначили адресу катівні, де, як виявилося, протягом кількох років зграя садистів фільмувала моторошні ролики з убивствами тварин для продажу в інтернеті. Щоправда, після допиту усю трійцю – 52-річного Олександра, його співмешканку та 24-річну псевдоакторку Христину – поліція відпустила. Це неабияк обурило місцевих мешканців. Таких людей, я вважаю, треба ізолювати взагалі від общества. Побитий Олександр нині у лікарні. Його стан, кажуть в поліції, занепокоєння у медиків не викликає. А Христину найближчим часом мають викликати у прокуратуру та вручити підозру. Шкодерці загрожує до 8 років ув'язнення. Правоохоронці нині чекають результатів медичної експертизи щодо побиття власника спаленого будинку. Тож наразі поліція порушила кримінальне провадження лише за навмисне знищення майна. Мисникам-паліям загрожує до 3 років за ґратами. Андрій Почтів, Артем Даженков, програма «Вікна», СТБ. Так, вчив, що аж синці з'явилися. Далі просто дика історія. У столиці мама хлопчика з аутизмом підозрює педагога реабілітаційного центру в знущаннях з дитини. 9-річний Лук'ян повернувся із занять увесь у гематомах. Мамі педагог розповів, що дитини не бив, а лише щипав. Мовляв, це така методика. На тілі хлопчика медики засвідчили 17 синців. Та виявилося, Лук'ян не єдиний, хто постраждав у тому центрі. Поліна Спасенко далі. Лук'янові 9, у нього аутизм, і віднедавна він боїться обійматися. Усе після того, як місяць тому повернувся із корекційних занять у синцях. Побачила на малому 17 синяків. 17 гематом на обох руках і нозі хлопчика засвідчили й медики. Педагог, який працював із Лук'яном, запевнив, не бив, лише щипав. Мовляв, малий не слухався. Він навіть не плакав, це бив іменно орган. Прекрасно. Коли дитина кричить, її треба щипати до синяків? У розмові, яку записала Катерина, педагог пояснює, це методика така. Методика роботи з негативним поведінням. Іменно щипання в неї не входило. Тобто за це я перед вами хотів звинитися, що я думав, що це подійсно. 17 разів, Андрій. Не знав, що не може так відрізнити. Катерина поскаржилася до керівниці центру, та це не надто допомогло. Заклад не державний, зареєстрований як громадська організація, а директорка – мати того самого педагога. Мені сказали, ну ми його штрафували на одне заняття, але він не поработав 2 тижні, що ви ще хочете? А ось і вхід до центру, із якого, за словами Катерини, її син повернувся з 17 синцями. Хочемо із директором поспілкуватися. Директора зараз немає. А коли буде? В Турці. У мене урок з дитиною. А коли можна до вас приїхати? У Міністерстві освіти кажуть, перевірити центр не можуть. Приватника, то перевірити можуть тільки центр надання адміністративних послуг, якщо він є в нього на обліку. А якщо він десь сидить там за забором чи в підвалі, ну, у нас же ж нема такого, що хтось має ходити поголовно перевіряти. А головне, немає що перевіряти, бо такі заклади в Україні взагалі не ліцензують, каже Наталія Андрєєва. Вона фахівчиня з корекційної педагогіки, членкиня експертної ради МОН з питань аутизму і має сина з таким же діагнозом. Не існує ліцензування організації, не існує сертифікації фахівців. І, на жаль, цим дуже часто користуються. Немає ліцензії, нема чого відібрати, скажімо так, ніяк не можна наказати. Тим часом з'ясувалося, випадок із Лук'яном у центрі вже не перший. Інші мами розповіли про це Катерині у приватній розмові. Щоправда, на камеру спілкуватися жодна не хоче. Не хочу йти, тому що, давайте відверто, аутизм і взагалі там будь-яка робота з такими дітьми – це так трохи як мафія, не гарне слово, але так трохи є. Та? І ти боїшся розізлити там, можливо, керівників центру чи когось, щоб потім твою дитину не поставили як персона нон-грата. Жінка звернулася до поліції, готова йти до суду, а сина перевела до іншого центру. Синці зійшли, та хлопчик досі оговтується. Він почався більше і більше боятися чоловіків, і почався відкат в туалетних навичках, назвімо це так. Тобто це критично, це робота 2 років. Поліна Спасенко, Євген Зозуля, Ілля Кондратенко, програма «Вікна», СТБ. Вкр...
украв машину, яку мав начистити до блиску, розбив її, ще й травмував дитину. У Дніпрі поліція затримала зухвалого автомийника-викрадача. Днями у середмісті мешканець заїхав на одну з мийок, залишив ключі тамтешньому працівникові, а коли повернувся по автівку, чоловік зник разом із машини. З'ясувалося, злодій на чужому автомобілі чкурнув одним із центральних проспектів міста, проте не впорався із кермуванням і влетів у бордюр. Після удару від колеса відлетіли деталі і влучили в ногу 6-річному хлопчикові, який разом із батьками стояв на пішохідному переході. Дитину забрала швидка, на щастя, ушкодження виявилися незначними. Хлопчик відбувся порізами та садинами. Там був ушиб, ушиблена рана небольших розмірів. Ребенку оказана допомога, рана обработана, ушита. Переломов на обследовании не виявлено, других каких-то повреждений після наблюдення не виявлено. Нині автомийка, працівник якої вкрав машину, зачинена. На сусідній заправці розповідають, чоловік влаштувався сюди лише кілька тижнів тому і майже повсякчас був на підпитку. Припускають, викрав автівку не задля розваги, а заради збагачення. Ну, випивший, нормально, видно, що випиває, тому що вже ж не перший раз. Мені кажеться, не то, щоб покататися, тут навіть можна її продати, навіть просто неофіційно. З місця аварії автомийник втік. Затримали його за кілька годин у нього ж удома. Викрадачем виявився 28-річний мешканець Павлограда. Раніше в поле зору правоохоронця чоловік не потрапляв, та тепер може на 5 років сісти до в'язниці. Терорист прийшов до українських силовиків на кордоні Білорусі та України. Цими вихідними здався контррозвідці СБУ, колишній бойовик так званої ДНР. Це 20-річний хлопець, він мешканець Макіївки, що на Донеччині. Вступив у лави незаконних збройних формувань. І ось тепер кається, мовляв, нікого не вбивав, а воювати пішов через гроші. Скількох таких вже прийняла Україна і як вони живуть на мирній землі, Марія Малевська розповість. Обіцяли платити 500 доларів в неділю. Ну, ні разу не заплатили за це час, скільки я був. Йому 25. Як сам запевняє, нікого не вбивав, бо, мовляв, боїться крові. Лише розвантажував зброю та боєприпаси і охороняв територію частини. У 15-му році пропонував сестрі муж піти в ополчення. Перший раз я відмовився, потім у мене денежні потруднення були після смерті мами. Спочатку, розповів утікач контррозвідникам, йому навіть подобалося. А потім захворів батько, і його не відпустили навідати. А на похорон повезли під конвоєм та погрожували в разі втечі підвалами. Врешті-решт чоловік виїхав до Росії, звідти до Білорусі. І вже там, на кордоні з Україною, здався за програмою СБУ «На тебе чекають вдома». З вами знову Олег Студіс, Юрій Олегович. Перший міністр культури і туризму ДНР. А цей чоловік ще 6 років тому, коли жив у Донецьку, називав Київ окупованою територією. За такі заяви і за створення терористичної організації проти нього порушили карне провадження. Юрію загрожувало зо 15 років тюрми. Однак нині Лекс Тутес спокійно живе собі у Маріуполі і звільнений судом від покарання. Заснував він на мирній землі власний бізнес та відеоблог. На жаль, не можна було такий канал створити там. Це мінімум грозило либо тюрмою, либо життю, либо висилкою куди-небудь подальше. Його канал у Ютубі називається «Право на життя». Розповідає підписникам про рівень захворюваності на ковід у Донецьку, виправляє помилки минулого, бере інтерв'ю у таких само колишніх прихильників руського міра, як і сам. З участям цього референдуму ми, як говориться, потеряли Донбас. Рано чи пізно за свої поступки треба відповідати. Усі вони – сепаратисти, які говорять, що розкаялися. І скористалися тією ж програмою повернення від СБУ «На тебе чекають вдома». Загалом за 5 років, що вона існує, з окупованої частини Донбасу таким чином повернулися майже 400 осіб. Якщо учасник незаконних збройних формувань добровільно відмовився від участі в терористичній діяльності, не вчиняв важких злочинів проти людяності, захоплення адміністративних будівель, убивствах, зґвалтуваннях та інших важких злочинів, він має право скористатися дією цієї програми. Усіх їх після ретельної перевірки звільняють від кримінальної відповідальності. Уникнути 15 років тюрми можна, зізнавшись та пообіцявши співпрацювати зі спецслужбами. Наприклад, розповівши, як ось це сьогоднішній утікач з окупованого Донбасу, про те, з ким разом воював на тому боці. На Донбасі є половина російських воєнних, які теж в бігах там, в Росії. І так є. Зі мною, коли я був в то час,
6 человек было, которые с России приезжали. Российские военные в основном скрывают, что они с России приезжают, так как им выдают просто документы Донецкой Народной Республики. То есть так якобы они донецкие. Кандидатів на повернення, кажуть, у вас було наразі понад 3 тисячі, але нині їх ще перевіряють на причетність до тяги. Саме вихвалявся досягнення американської економіки. До нього підійшли працівники спецслужби, несподівано попросили вийти. Американські акції дорожчають, і наші фінансові показники сягають рекордних позначок. Пробачте, що? Виявляється, якийсь чоловік відкрив вогонь біля Білого дому. Його поранили працівники спецслужби. Чому він почав стрілянину, наразі невідомо. Ушкодження також дістав один із охоронців. Жоден із посадовців не постраждав. За 10 хвилин Трамп повернувся до журналістів і сам розповів про деталі інциденту. Ми не сиділи у бункері, нас відвели до овального кабінету. Працівники спецслужб сказали мені: «Сер, ходімте з нами. Ви самі все бачили. Я здивувався не менше від вас». Напували пивом та лупцювали в Одесі. Зооактивісти вилучили власника знесиленого віслюка, який узбережжям катав нетверезих відпочивальників. Відео, як з тварини знущаються туристи, споють алкоголем, а господар б'є бідолашною ногами, вже не вперше потрапляють у мережу. Врешті зоозахисникам урвався терпець. Вони викликали поліцію та забрали віслюка. Що загрожує господарю тварини? Анастасія Кожушко все розповість. Як туристи напувають віслюка пивом заради втіхи, зафільмували перехожі на одному з одеських пляжів місяць тому. А це вже свіжі кадри, які відзняли днями. Нетверезий чоловік виліз на тварину, аби покататися. Молодий чоловік, а вам не стидно? Зараз наступить нічого. Вам не стидно здоровому мужику сісти на осла? Під тиском невдоволених перехожих чоловік зліз, а власник віслюка почав бити тварину ногою. А вам не стыдно использовать животное? Я вызываю полицию, молодой человек. Ці кадри збурили місцевих зоозахисників та активістів, тож вони вирішили відшукати бідолашну тварину та відібрати її у власника. Ми ось з рядом організацій вирішили зробити рейд, знайти господаря, знайти віслюка та забрати згідно закону. Ми зустріли господаря, він йшов з віслюком, він тримав в руці пляшку з вином, він був в стані алкогольного сп'яніння, він почав одразу кидатися в бійку. Віслюк був виснажений і голодний. Все його тіло вкрите гематомами. Активісти викликали на місце поліцію. Нормально. Ваш віслюк? Я же не хочу. Ми хотіли б зіставити би належний протокол. У нас є свідки, які бачили, є відео в соціальній мережі, а зокрема Інстаграм та Фейсбук, де людина наносила безпосередньо удари коліном та ногою. Правоохоронці склали на власника протокол за жорстоке поводження та неналежне утримання тварини. Втім, чоловік з таким рішенням поліцейських не згоден. Каже, за віслюком доглядав, як за дитиною. Віслюк свободний. Без привязи, без нічого, без людей. Він ходить за мною, як дитина. Це мій дитина, я його виростив. Віслюка активісти разом із правоохоронцями таки вилучили у власника та відвезли до місцевого зоопарку. Коли його оглянули ветеринари, жахнулися. Похоже, то ли гематоми, то ли отеки на боках. Не треба кусатися. На боках, на шиї, от вони видні. Це зовсім непонятне образування. И видно, что провалена спина, то есть дефект. Тихо, Кузя. Кузина. Дефект позвоночника. Видно, что животное пережило много в своей жизни, потому что и дефект позвоночника, и образование. Это говорит о том, что содержание или не было как такового, питался он непонятно чем, и, может быть, и были побои. То, що поїли півом його, це очевидно правда, судя по ньому. Найближчі кілька місяців віслюк залишиться в зоопарку під наглядом ветеринарів. 3 тижні тварині доведеться просидіти на карантині, бо невідомо, чи робили їй щеплення від хвороб. Далі шукатимуть прихисток, де належно доглядатимуть. За знущання з тварини вже колишній власник сплатить 5 тисяч гривень штрафу. Анастасія Кожушко, Євген Рипенько, програма «Вікна», СТБ.
Чи йде Сергій Притула в мери Києва? Про це відомий телеведучий розповів сьогодні на столичному зібранні активу партії «Голос», адже «Голос» братиме участь у місцевих виборах. Все чув Іван Петричак, він наживо з нами. Іване, вітаю. Які ще новини тобі відомі? Олю, офіційна частина зустрічі вже завершилася. Про політичні наміри Сергія Притули трохи згодом. Зустріч тривала близько години. Зрештою, маємо кілька цікавинок та про усе по черзі. З'їзд політпартії «Голос» розпочався насамперед з обговорення року попереднього. Усією командою говорили про спільні поразки та перемоги. Зокрема, про медичну реформу, реформу поліції, реформу судову. Також говорили про суверенітет держави, про війну на Сході. Ну і ставили спільні цілі. Після року роботи в парламенті зараз жодна людина не може в парламенті сказати, що голос не впливає, що голос не здатен. Тому що всі знають, що голос, якщо захоче, то він доб'ється свого. І сьогодні голос йде на місцеві вибори. Тому що нам потрібно змінювати цю країну. Ну а як країну слід змінювати, обговорювати приїхали голови обласних осередків партії. Кожен з поміжних висловлював свої побажання на майбутні вибори цієї осені. Мабуть, те, що останнім часом найбільше цікавило спільноту. Чи претендуватиме шоумен Сергій Притула на крісло мера столиці? Відповідь він дав сам. Мені не байдуже, бо я тут живу. І я не просто тут живу, а створив тут сім'ю, виховую дітей, працюю і сплачую податки. Як будь-яка нормальна людина, я хочу бачити кращий Київ. І я розумію, що єдина можливість змінити тут щось на краще – це взяти особисту відповідальність. І я йду разом з вами. Відчуваючи ваше плече, вашу підтримку, я балотуюсь на посаду міського голови Києва. Ось таку інформацію маємо зараз. Члени політпартії свої плани лише нині обговорюють. Ну, а деталі зможемо розповісти вже детально, вже згодом. Олю. Дякую, Іване. Іван Петричак про з'їзд активу партії «Голос», що збирається на місцеві вибори. Суттєва знижка на помешкання вже місяць, як в Україні кредитна ставка на купівлю житла зменшилася вдвоє з 20% до 10%. Це урядовий проєкт, у якому беруть участь державні та приватні банки. За цей час іпотеку на житло під 10% взяли вже 200 сімей у всій країні. Як оформити цей кредит і чи потрібно для цього щось більше, ніж стандартний пакет документів, Майя Підгородецька все з'ясовувала. Олексій показує квартиру своєї мрії. Прошу, от це, собственно говоря, головне на достопримічательність цієї квартири. У цій величезній кімнаті з колонами зовсім скоро будуть кухня і вітальня. Та ще більше Олексій тішиться краєвидом із вікон. Горизонти, взагалі простор. Це вже друга квартира чоловіка. Айтівцем він заробляє добрі гроші. Утім, як і перше своє житло, ці 180 квадратів простору взяв у іпотеку. Й був вражений, колись він віддавав майже 20% кредитної ставки, а цього разу банк запропонував усього 9, отож переплатить удвічі менше, ніж минулої покупки. Я не чекав, тому що середні розміри іпотеки по Україні зараз чекаємо, це около 15 мінімум. Ну, в зависимості від банків, там 18, більше може бути, може доходити аж до 26 на самом ділі. 10% ставку за кредитом обіцяв ще уряд Гончарука, і саме тепер проєкт стартував. Президент каже, якраз про проблему високих відсотків за іпотекою знає з власного досвіду. Свого часу теж брав квартиру в кредит. Тоді були відсотки, чесно кажучи, страшні, менше 20 не було, це були відсотки 22, 24, 25%. Розраховувати те, що ти заробляєш, ти все віддавав. І люди беруть, можуть отримати іпотеку по 10%. В Офісі президента звітують, іпотечним кредитуванням у 10% замість 20% вже скористалися сотні українців. Загально кредитний портфель, який виданий менше, ніж за місяць, і державними, і комерційними банками вже становить 75 мільйонів гривень, понад 200 іпотечних кредитів, а також додатково порядка 400 кредитів також знаходяться на розгляді у банках. І ми очікуємо, що до кінця року
такий портфель буде становити не менше порядка 3 мільярдів гривень. У проєкті беруть участь і державні, і приватні банки. Погодилися на зниження відсотків за кредитами на житло, бо Нацбанк зменшив для них облікову ставку. Крім цього, поступово падають відсотки за депозитами. Можливо, банк надприбуток недоотримує. Так, дійсно, недоотримує надприбуток. Але на сьогоднішній день є тенденція до зниження вартості ресурсу. Ми дешевше залучаємо ресурс і тому готові дешевше кредитувати. Нині проєкт уряду підтримало вже 5 банків. Укргазбанк, Ощад, Приват, Правекс та Кредобанк. Усі вони розробили свої окремі кредитні програми. Хтось пропонує 10%, хтось навіть 8%. Це першого року. Далі цифра поступово зростатиме, залежно від індексу ставок за депозитами. Пропонують іпотеку на 5 років і на 20. Є програми для придбання житла і на первинному, і на вторинному ринку. Скористатися ними можна майже у кожному українському місті, крім тимчасово окупованих Криму та Донбасу. Утім, до осель, на які банк дає кредит, є певні вимоги. Ці вимоги нам дозволяють зменшити кількість простроченої заборгованості. Є певні обмеження. В разі, якщо село сильно віддалене від обласного центру, або сильно мала кількість населення в цьому селі, навряд чи ми видамо іпотечний кредит, оскільки попиту на таку нерухомість немає. Щодо вимог до позичальника, то вони стандартні, як і при отриманні будь-якого кредиту. 6 місяців безперервного доходу, відсутність негативної кредитної історії і вік від 21-го. А на час цілковитого повернення іпотеки позичальнику має бути не більше, ніж 65. Олексій свій кредит планує закрити достроково, каже. Іпотека хоч і звучить як жахачка. Утім, саме вона пришвидшила здійснення його мрії. Це не повинно бути страшно, тому що якщо грамотно проработати повністю всі условия контракта, иметь страховку какую-то на случай, если что-то пойдет не так, то это не страшно. Например, чтобы у вас был на руках на всякий случай следующий платеж. Нині чоловік збиратиме ще й на ремонт, бо роботи тут сила селена. Это приятные заботы. Майя Підгородецька, Дмитро Матвієнко, програма «Вікна», СТБ. Переповнені лікарні та нестача медиків. Через те, що Харківщина останній тиждень у трійці лідерів за кількістю хворих на ковід, обласна лікарня забита. Частину пацієнтів навіть довелося привезти до будівлі дитячої інфекційки. Там облаштували додаткові ліжка, але головне – бракує медичного персоналу. Минулими вихідними в реанімації вже було 17 тяжкохворих. І всі, окрім одного, потребували під'єднання до апаратів штучної вентиляції легенів. Хоча кількість медиків та ліжок у відділенні інтенсивної терапії передбачені лише на 6 пацієнтів. Утім, обласні урядники не вважають ситуацію надзвичайною і запевняють, лікарі мусять впоратися з навантаженням. Навантаження на одного лікаря реанімаційного відділення від 6 до 11 ліжок. І ця інформація, що на одного лікаря має бути 6 ліжок, дещо не відповідає дійсності. Дійсно, на сьогоднішній день на медичних працівників інфекційної лікарні деяке навантаження існує. Але враховуючи і проводячи аналіз завантаженості минулого року, в цьому році, порівняно з минулим, навантаження на одне ліжко приблизно на 1/3 менше. Персонал інфекційки вважає цю заяву посадовця свідомою маніпуляцією. Мовляв, лікуючи не вільні ліжка, а медики, а їх критично бракує. Анестезіолог, кажуть, просто не в змозі приділити кожному тяжкому пацієнту за досить часу. На тепер у головному опорному закладі інфекційній лікарні вже 265 хворих. І за таких цифр щоденного приросту, твердять медики, з наступною хвилею можуть не впоратися. На жаль, керівники нашого департаменту, вони не розуміють, що коли 2 лікарі-анестезіологи оглядають 16 хворих, так, як це було на вихідні дні, 16 хворих на штучній вентиляції легенів. Це все робиться на межі фізичних, моральних сил будь-якого лікаря. Якщо хтось вважає, що це не навантаження, то я кажу на всю Україну, на весь Харків. Це свідомо або несвідомо нас намагаються ввести в оману. 1,5 десятка хворих медикам вже довелося перевести до дитячої інфекційки. Туди проклали спеціальні кисневі траси і нині готують до відкриття нове реанімаційне відділення на 20 ліжок. Утім, це поки що лише проєкт.
Усього ж за минулу добу в країні 1158 нових випадків. З-поміж них 66 діти і 75 медики. За добу ковід забрав 29 життів. Тим часом у світі ковід уразив вже понад 20 мільйонів людей. Найжахливіша ситуація у США. Там 5 мільйонів випадків інфікування. Ще й за останній місяць майже удвічі зросла захворюваність у дітей. Європейські країни вирішили знову посилити карантинні обмеження. У Парижі нині без масок не можна виходити навіть на двір, а у Німеччині запровадили уроки дезінфекції. Дивіться. Пляшка з дезінфектором у кожному класі. Перед початком уроку слід обробити руки і передати засіб іншому. Заняття у 8 класі берлінської школи починаються з року дезінфекції. Літні канікули тут вирішили перервати завчасно, аби надолужити згаяний через карантин час. Батькам заходити до школи суворо заборонено. Учням детально пояснюють, як захищатися від ковіду. Зняти маску можна лише на подвір'ї, а от у будівлі вона обов'язкова навіть під час перерви. Цим правилом обурюється навіть шкільна адміністрація, однак учні дотримують його із німецькою дисциплінованістю. Це цілковите безумство носити маски в коридорах. Але у класах це виправдано. Там учні виходять до дошки і постійно контактують між собою та з вчителем. А от французи геть не хочуть дотримуватися обмежень. Навіть коли йдеться про власне здоров'я. Віднині у Парижі носити маску слід навіть на дворі. Та мало не пів Парижа цим правилом нехтує. Забув, не знав, не хочу, кажуть парижани. Ми біжимо маску. У мене з собою немає маски, не пам'ятаю, де вона. Люди, які не носять масок, ідіоти. Ми ідіоти, але це нормально. Ми ж французи, а французи не люблять виконувати правила. Я чула про нові обмеження, але не знаю, де саме треба вдягати маску. І не знаю, де про це довідатися. Порушників можуть покарати штрафом у 135 євро. Тих, кого тричі упіймають без маски, можуть навіть ув'язнити на півроку. Втім, влада дала кілька пільгових тижнів, упродовж яких за відсутність маски взагалі не каратимуть. Наступити на карк французам владу спонукає статистика заражень. У Франції вже понад 200 тисяч заражень. У Всесвітній організації охорони здоров'я кажуть, це настала друга хвиля. Зареєстрованих випадків COVID-19 вже 20 мільйонів. Цього тижня кількість померлих сягне 750 тисяч. За цими числами багато болю і страждання. Я розумію, як тяжко зараз усім. Однак ми здатні ефективно протидіяти пандемії. Для цього слід пам'ятати про два головні чинники. Це рішучість влади та дотримання нових обмежень громадянами. У Венесуелі до порушників застосовують тілесне покарання. У провінції Тачира змушують відтискатися від землі, промовляючи «Я більше не порушуватиму карантину». А в Каракасі годину тримають під пекучим сонцем. Ось цього чоловіка покарали за те, що він приспустив маску, аби витерти піт. Нас схопили вояки і змусили сидіти на сонці. Влада має зрозуміти, що ми повинні виходити на двір, щоб заробляти на хліб. Якби моїй родині вистачало їжі, яку нам роздають, я б сидів удома і дотримувався найсуворішого карантину. Володимир Чекурда, програма «Вікна», СТБ. Новий дім для врятованих тварин. Ведмеді та леви зі скандального приватного звіринця в Покровську, яких торік від смерті врятували зоозахисники, знайшли домівки. Клишоногі лишаються в Україні, а ікластий прайд рушає на історичну батьківщину в Африку. Сьогодні похижаків, які весь цей час набиралися сил на Запоріжжі, приїхали добродійники Річі, Вітольда та Багіру. Разом із кількома так само виснаженими ведмедями суд заарештував та вилучив власника Покровського зоопарку смерті, як то його хрестили волонтери. Їх тимчасово прихистили у Васильівському реабілітаційному центрі. І лише за півтора місяця тому уряд визначився, що із хижаками робити далі. Держпідприємство «Все там» організувало доброчинний аукціон, де безоплатно пропонувало тварин звіринцям та паркам. Охочі забрати їх до себе знайшлися. Гімалайська медведиця виїде в Київ. І по два бурих медведі зараз роз'їжджаються в Синівір і в Доможир. Африканские львы, одна самка и два самца, находятся у нас еще определенное количество времени. Оформляются документы на вывоз этих животных в ЮАР. Один із покровських левів цьогоріч уже рушив до Африки і нині мешкає в Національному парку Крюгера. Добродійники, що доправлятимуть хижаків на батьківщину, певнять, умови для тварин там найоптимальніші та максимально наближені до природних. Їх очікують на півільні умови, типу, як у нас ведмеді живуть в Синевірі, але це для левів в Південній Африці. Один вже уїхав минулому році, льова, він також з Покровська. Тварини привикли, вони виросли в клітках, і тому вони вже не зможуть самі харчуватись. Їм треба давати м'ясо.
Транспортування левів літаком із пересадженням у Стамбулі коштуватиме за 11 тисяч доларів. Зоозахисники певні, що і класні мандрівники добре перенесуть далеко та, напевне, останню в своєму житті подорож. Сміття зі Львова теж подорожує Україною. Уже кілька тижнів величезні фури звозять непотрібне поле у Жмеринському районі на Вінниччині. Майже 20 тисяч тонн сміття скинули на угіддях, де фермери вирощують пшеницю та кукурудзу. Аби приховати злочин, загребли непотріб грейдером. Працювали переважно вночі. Напередодні ще 5 вантажівок затримали поліцейські, які влаштували засідку біля стихійного звалища. З одного ваговоза вже встигли скинути сміття, ще 4 чекали свої черги. Зараз правоохоронці шукають організатора цих перевезень. На даний час транспортні засоби, якими вивозили сміття, вилучені та на них накладено арешт. З'ясовуються усі обставини вчинення злочину та особи, причетні до його вчинення. Нагадаю, мандри львівського непотребу України розпочалися після трагедії на Грибовицькому полігоні. 28 травня 2016 року там спалахнула масштабна пожежа. 30 травня займання локалізували, однак того дня на згарищі стався сув. Тонни сміття поховали під собою 3 рятувальників та львівського інженера-еколога Олександра Бутіна. Вже 4 роки, як Грибовицький полігон закритий, сміттєпереробних заводів поблизу Львова досі не побудували, а інші полігони довкола міста не в змозі приймати таку кількість непотребу, тож перевізники скидають його будь-де. Мотлох львівського походження знаходили чи не у всіх областях України. Перевізники за такі оборудки відбуваються штрафами, а люди змушені прибирати чуже сміття самі. А от далі позитивна новина про Вінницю для тих, хто любить мандрувати Україною. Виявляється, Вінниця приховує купу туристичних принад. Самі мешканці називають його містом трамваїв. А Артем Сорокін певнить, що й містом музейних раритетів. Він побував у ремонтному цеху сучасного трамвая, покатався у трамваї-музеї, а також відвідав музей колекційних моделей. І на завершення зустрів захід сонця у вінницькій гондолі. Дивіться і надихайтеся на подорожі. Усі кажуть, Вінниця – місто фонтанів. Вони кажуть, Вінниця – місто трамваїв. Вони – це працівники ремонтного цеху Вінницького трамвайно-тролейбусного депо. Електротранспорт завжди був і є головним. Це реальна візитна картка. Не лише про найсучасніший з вайфаєм та кондиціонером, а й про найперший вінницький трамвай можна все дізнатися тут, у музеї трамвая. Клас! Квиток є? Поїхали! Для подорожей Вінницею можна, звичайно, обирати модний сучасний трамвай з кондиціонером, але ми любимо екзотику і ми обрали такий дерев'яний інтерсіті трамвай-музей, і на ньому ми вирушаємо на екскурсію. На цьому моменті сюжету кличте до екранів своїх чоловіків, синів та дідусів. На трамваї ми примчали до музею, де теж є трамваї, а ще пожежні машини, танки, молоковози, гелікоптери, а головне – такі унікальні моделі суперкарів, яких немає в Європі. І все це зібрано під одним дахом. Це музей моделей транспорту, колекційних моделей. Він увійшов до Книги рекордів України через те, що тут представлено понад 6 тисяч різноманітних моделей від прадавніх часів до сьогодення. Лише за 20 гривень ви можете годинами роздивлятися моделі, які десятки років тому купили за кілька сотень гривень, а нині вони коштують кожна кілька тисяч доларів. Якщо ж вас навіть це не вразить, то тоді... Автомото, велофото, телерадіо, музей. Тільки що ви, мабуть, подумали, що я розповів скоромовку, але ні, це назва одного з найнадзвичайніших музеїв у Вінниці. Що ж тут представлено? Ще раз, авто, мото, вело, фото, теле і радіо. Тут понад 5 тисяч експонатів всього, що я тільки що перерахував. Це все зібрав лише один колекціонер. Ось він. І це також він. І це. Лише за 30 гривень ви потрапляєте до світу, де на все можна залазити, все приміряти, з усім фотографуватися. Дотик до історії в прямому сенсі цього слова, ми дозволяємо все. І покрутити, і посидіти, і пограти, і потанцювати, і поспівати. Тобто тут, скажімо так, воля всім талантам.
Фотосесію в стилі ретро, до слова, нині у моді. І тому інстаблогерам тут точно сподобається. Утім, у Вінниці є ще одна особлива фотозона, створена природою. У нас на гондолі було 14 освідчення в коханні. Ну, приємно. І було одне викрадання невести. Розповідаючи, як в нього в гондолі роблять пропозиції руки й серця, Микола сам плаче і своїми розповідями розчулює всіх навколо. Каже, для нього це щастя – комусь дарувати щастя. Красивіший фінал нашої подорожі Вінницею годі було й уявити. Проте не розслабляємося. Вже завтра вирушаємо до вінницьких сіл. Равликова ферма. Не лякайтеся тільки відразу. Та місце сили між трьох гір. Неймовірні панорами та незвідані місця. Я полетів подорожувати Вінниччиною. З Вінниці Артем Сорокін, Ілля Кондратенко. Програма «Вікна» СТБ. І наразі це все. Дякую, що ви були з вікнами. Побачимося о 22:00.